У храмі села Боржавське Виноградівського району цими вихідними пройшло перепоховання народного єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Івана Маргітича. Під головуванням глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука, який назвав єпископа Маргітича символом єднання Мукачівської греко-католицької єпархії та всієї Української греко-католицької церкви. В храмі, побудованому Іваном Маргітичем, відбулась божественна літургія, участь в якій також взяли єпископи та духовенство греко-католицької церкви. У своїй промові до присутніх владика Мілан назвав покійного Івана Маргітича стовпом, на якому трималась вся Мукачівська єпархія в часи підпілля. І справді, в радянський період, працюючи в колгоспі, Іван Маргітич нелегально проводив богослужіння та ніс Боже Слово серед людей. У селі Боржавське, де він прожив та похований, під його безпосереднім керівництвом був побудований храм, в підвалах якого й спочиватиме покійний народний єпископ. Звичайно, я його знав, це людина, яка мене хрестила ще в підпіллі. Людина, яка фактично збудувала цей храм, його шукав всі фінанси і гроші, щоб відбудувати. Людина, яка вивела не тільки наше село з підпілля, а й людина, яка зробила дуже багато для Мукачівської єпархії. Як розповідає рідний брат Івана Маргітича, покійний ніколи не відмовляв людям. Навіть будучи слабким, завжди намагався приходити до церкви, де й зустрів свою смерть. Він вже був тяжко хворий. Пішла, відкрилася кровотеча внутрішня. Запросили ми лікаря з Ужгорода. Друга приїхав лікар, сказав, не можу його транспортувати вдома, тільки покій. Значить, то розрішив, лікар поїхав у 3 години, а у 5 годин він каже: вези мене, братку, мені до церкви треба. Я кажу, ти ж чув, що лікар казав, що не можу. Ну, я йду пішком тоді. Зараз же труна з останками Івана Маргітича покоїться в спеціальному саркофазі із білого мармуру, який розміщений в підвалі церкви.